Те, що такий жанр мистецтва, як ляльковий театр, популярний серед школярів краю, доводить обласний фестиваль «Чарівний світ ляльок». Представити на осуд журі свої вистави приїхали дитячі колективи чи не з кожного району області. Яскраві, щирі, схвильовані і, звичайно, добре підготовлені. Ми приїхали з номером «За здоровий спосіб життя». Ми використовуємо казку про Івасика та Лесика. Це буде по-новому казка. Ми хочемо показати, що наша школа в більшості за здоровий спосіб життя, що всі учні дотримувалися всяких різних правил. Будемо показувати казку «Зайчикова хатка». Ми хочемо добитися, виграти, або коли виростемо, театральними ляльками грати. Костюми ми робили самі і брали також самі, у когось позичали, на виставу просили. Учасники фестивалю мали вразити журі, зокрема, творчим задумом та виконавською майстерністю. Особливо цінувалися номери, наповнені декораціями, живим виконанням пісень і танцями. Головним же атрибутом дійства, безумовно, мали бути ляльки. Один десь використав щось там, якісь ляльки, які можна зараз купити. Інші робили ляльки, є навіть механізовані ляльки. Ми розуміємо, наскільки це нелегко зробити механіку ляльки. Це робить професійний, звичайно, молодці. Загалом мета фестивалю – підтримка обдарованої молоді та знайомство зі сценічною мовою. Однак, зазначають організатори, приурочений конкурс до досить серйозної дати. Цей захід у нас відбувається напередодні вшанування пам'яті загиблих на Майдані. І тому сьогоднішня творчість дитяча дарується на спогад, на згадку про цих героїв, які відстоювали демократію нашої держави. Ми про це пам'ятаємо і дуже приємно, що про це пам'ятають наші діти. Чи з перемогою, чи без, утім, додому юні конкурсанти повернуться з незабутніми емоціями. Світлана Золота, Віктор Кривий для інформаційного випуску.